Ціла церква в черговий раз опинилася в полоні стихії. Сильний дощ з градом та шквальний вітер пронісся містом напередодні. Соцмережі вже наповнилися десятками фото та коментарями користувачів з різних районів міста. Здебільшого білоцерківці фіксують повалені дерева та вулиці, які тимчасово перетворилися на ріки. Зараз ідуть роботи по ремонту тротуару. Ми не раз зверталися до мера з проханням зробити спуск по вулиці Героїв Крут. Ось що відбувається після кожної зливи. Вода 4-го мікрорайону просто все змива, адже їй нікуди дітись. В одному із мікрорайонів міста неподалік житлових будинків одразу 4 дерева були повалені з корінням. На щастя, ніхто не постраждав. В свою чергу очевидці зазначають. Да, зараз почнуть писати. Ай-яй-яй, це ж дерев'я, без них нікуди. А що робити з тополями висотою 9-этажок? При їх падінні буде більше біди. Через підтоплення в місті також було ускладнено рух громадського транспорту, через що мешканці пішки інколи по коліна в воді діставалися своїх домівок. Відповідальність за катаклізми користувачі соцмережі покладають на кліматичні зміни, а також працівників ДЖКГ, які, на думку місцевих мешканців, не справляються зі своїми обов'язками. Когда начнуть чистить ливньовки? Просто когда идет капітальний ремонт дорог, нужно восстанавливать не только дорожное покрытие, а й вместе с ним бордюри, тротуары и ливньовки.